Зараз знаходжуся на своїй ділянці другій, де в мене молодий сад, це біля моїх батьків. І хочу трошки показати, розказати. До речі, всім доброго дня, всіх вітаю на своєму каналі. На жаль, в Україні війна продовжується, але ми з цим боремося і хто як може зі своєї сторони. Ну, а сьогодні хочу трошки про садок поговорити. Давно від мене не було відео, тому надіюсь, що це відео буде цікавим та корисним. Значить, оця частина, значить, ось до полоси, оцього, до виїзду, це двохрічний сад. І хочу ось підійти, наприклад, зараз на екрані, оце двохрічка вишня. Це має бути, здається, вишня зустріч. І, як бачите, 2 роки вона не розвивається. Не знаю, що з нею не так. Думаю, що десь вона внизу, можливо, підпортилась, бо тому що ось навіть гриби тут ростуть. Значить, щось тут не так. Ну, побачимо, що на цей рік буде. Трошки її поформую весною. Зараз у нас, як бачите, зима. Отака зима. Кожен день +3, +5, +7. Наступна вишня також. Ну, це ось двохрічка така. Ну, що зробиш? Так розвивається. Іноді буває таке, що ти стараєшся, а деревце не росте. Ось бачите, як оце деревце садилося тої осені. І як ця вишенька гарно розвивається. Ну, веретено з неї не вийде, але можливо щось вийде створити в вигляді чаші. Наступна вишенька теж гарно розвивається. І ще одна вишня. Це також садилась восени того року. І оце за рік вона прижилася і дала прирости тільки десь по 5 см. Всього-навсього. І тут ось навіть чуть-чуть, мабуть, зацеплює якась її хвороба. Получається таке камедітечення. Грушка ноябрьська. Ну, груша розвивається гарно. Бачите, скільки на ній гілочок. Вже навіть є де-не-де плодові бруньки. Наступна грушка, це я ось садив цієї осені, буквально там десь 3 місяці назад. Це груша Марія. Це садилася двохрічка. Побачимо, що з цього вийде. Тут пропала у мене конференція і я ось посадив сюди іншу. Далі у нас сливка, не пам'ятаю, чи чачакська, чи, як це ж вона ще, вже забув, Ренклод Альтана. Оце ось одна слива, ну слива то розвивається просто сумасшедше, росте як дурна, як кажуть. І ось оця. Як бачите, з сливами взагалі проблем ніяких. А ось персики. Також закінчився 2-й рік. І отаке нещастя тут росте і ніяк не хоче розвиватися. Я навіть оці гілочки ось вистрілила вверх гілка. Бачите, вона якби тут така лишня, бо вона вверх вистрілила. Так ось я її навіть не трогаю. Ось ще одне чудо-юдо. Також персик. От не росте і все. І що ти йому не роби, а він не хоче рости. Ну ось є такий чуть-чуть кращий. Тут вже хоча б щось є і можливо навіть цієї весни він можливо і зацвіте. Тому що бруньки тут є ось такі брунічки. Там де 3 бруньки, то середня це ростова, а 2 крайніх це квіткові. Далі в нас ідуть яблуньки. Ще раз повторюсь, що це все двохрічки. Тобто ось на цю весну це почнеться тільки 3-й їм сезон. Значить, це яблуня Семеренко. Настворювала до холєри, значить, цих бруньок плодових. Але самі скелетні гілки щось дуже-дуже погано розвиваються. Потрібно буде її трошки ще тут
піднормувати оці гілки. До речі, ось гілка, наприклад, бачите, гілка першого ярусу, вона ось як виросла, бачите, навіть почти догнала центральний провідник. Тому її треба буде укоротити не менше як наполовину, щоб трошки стримати її ріст і сила перейшла на центральний провідник. Значить, наступна яблунька. Ця яблуня гарно розвивається, все так як потрібно. Плодові бруньки там вже створюються, можливо зацвіте в цьому році. Це у нас яблуня Red Delicious, здається, якщо я не помиляюся. Бо в мене є тут Star Crimson і Red Delicious, то можливо я місцями їх і перепутав. Далі Bohemia Gold. Також розвивається гарненько. Бачите, в нижньому ярусі, як гілочки йдуть всі в різні сторони. Далі центральний провідник. І в другому ярусі ще дві гілочки. Центральний провідник. Також трошки буде обрізатися. До речі, тої зими ця яблуня трошки отут підмерзла. Але здається, вона себе восстановила за літо і гарно розвивається. Так, далі, оце, мабуть, все-таки Red Delicious, я так думаю. Також, бачите, в нижньому ярусі гілочки, центральний провідник, далі другий ярус. І пішла отака палка, довга, мабуть, близько метру. Гарно вона цей год виросла, плодові брунічки. Також, можливо, зацвіте і покаже, чи це дійсно цей сорт, чи співпадає. До речі, центральний провідник майже як мізинець однорічний. Наскільки хороша сила росту в цього деревця. Так, а далі у нас, здається, яблуня Gold Rush. Також є плодові бруньки. От якщо морозу великого не буде, то, звичайно, всі яблуньки ці молоді зацвітуть. В нижньому ярусі у нас 3 скелетні гілки, далі пішов центральний. І тут вже створюється другий ярус, а далі центральний провідник. І тут от хотів цікаву картину показати. В другому ярусі оця гілка, дивіться, яка вона висока, вона перехватила на себе все живлення і вона виросла більше, ніж центральний провідник. Тому весною вона буде укорочуватися, мабуть, не на 1/3, а на 2/3. Тобто дуже сильно послаблюватися, оце все обрізатись. І так само он з тієї сторони. Чуть-чуть менша, але також дуже сильна гілка. Тому ждемо весни. Я обрізаю тільки весною, тому що зима у нас не передбачена, яка вона може бути. Так, це у нас грушка, здається, Silk King. Також розвивається гарненько. Гілок хватає. І навіть ось є плодова брунька. Тут я відщіплював і створило плодову бруньку. Тут ось теж плодова брунечка є, невеличка. Так, а це у нас груша Говерла. Не хоче вона у мене формуватися так, як я хочу. Росте, якісь гілки такі незрозумілі. Ось якоби цей другим ярусом не назвеш, але оця гілка, бачите, яка вона також виросла як центральний провідник. Тобто її також треба буде ось тут десь, отута, а можливо ще й нижче, можливо бруньку там десь укоротить, щоб все-таки сила росту пішла на центральний провідник. Так, ну і швидко пробіжуся. Тут у мене оце такі нещасні абрикоси, які не хочуть не рости гарно, не формуватися. Формуються якимсь кущем. І я нічого з цим зробити не можу. Ось представте, оце буде 3-річка, а тут не зрозуміло, чи тут щось живе є, чи нема. Оце буде 2-річка. Оце такі у мене абрикоси. Хоча перших 3 роки в моєму саду, коли я посадив, усе розвивалося дуже чудово. Ну і оцей, який я посадив в тому році, ось з цього, можливо, щось і буде.